з Азовсталі в полон 2 роки по тому. До сотні акцій на підтримку полонених у Хмельницькому. У церкву-фортецю 15 століття, що у Сутківцях, потрапили законні власники, коли буде новий настоятель. Не книжками єдиними. Насіння можна обмінятися в бібліотеці. Підсумовуємо тиждень на Хмельниччині. Не мовчи, полон вбиває. 2 роки неволі. З такими гаслами рідні військовополонених і безвісти зниклих вийшли на чергову акцію в Хмельницькому «Поверніть героїв з полону». Її присвятили оборонцям Маріуполя, які в ці дні 2022-го вийшли з Азовсталі за наказом головнокомандувача. Завтра буде рівно 2 роки, як мій чоловік вийшов з Азовсталі. Це було 18 травня 22-го року. Мені написав його товариш, що Віталя вийшов. В той час ми думали, що це буде фільтрація на 2-3 тижні. Ну, нам так обіцяли. Дружина прикордонника, оборонця Маріуполя Олександра – одна з 70 учасників акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. На неї розповіла, виходить із дня започаткування 19 серпня 22-го року. І якби ми всі були поодинці, то я не знаю, чи ми б це вивезли. А так, емоційно там на дні хтось один, всі решта допомагають. Ми як родина вже якась, яка тримається, радіє. Сьогоднішню акцію «Поверніть героїв з полону», зі слів її співкоординаторки Наталії Кошай, приурочили до 2-ї річниці виходу українських воїнів з Азовсталі 16-20 травня. Ми боремося за кожного нашого військовослужбовця і будемо стояти тут до кінця, допоки всі наші хлопці і дівчата не повернуться додому. Щоп'ятниці приходить на акцію мати 2 бійців Азову хмельничанка Тетяна. Один з її синів загинув на Азовсталі. Я втрату цю пережила дуже важко. Я була в чорній пітьмі. Але переживши цю темноту, я прийшла до того, що мій син вибрав шлях воїна. І мені потрібно зрозуміти його вибір і мати повагу до цього вибору. Другий син Тетяни 18 травня вийшов з Азовсталі до російського полону. Ми не знаємо, де вони знаходяться, в якому вони стані, але не дивлячись на те, ми боремося, тому що ми є мами, ми є рідні. Ми не можемо опускати руки, тому що ми знаємо, що їхнє життя для нас дуже цінне. І ми боремося за всіх полонених. І надіюся, що дочекаємося. Чоловіка Вікторії з Маріуполя, оборонця Азовсталі, звільнили з російського полону під час обміну 8 лютого цього року. Розповіла, чому продовжує виходити на акцію. Я знаю, яка це біль, яка це рана, яка постійно болить. Навіть зараз я все рівно відчуваю цю біль. Тому я виходжу задля того, ми всі виходимо, щоб всі почули, щоб люди не мали байдужості, щоб вони знали, що це таке, щоб вони кричали. Наступна акція на підтримку військовополонених і безвісти зниклих, зі слів її співкоординаторки, відбудеться в Хмельницькому 24 травня. Люди не забували, щоб суспільство наше не ставало мертвим. Нагадаю кілька історій воїнів, які з російського полону повернулись. Азовець Богдан Годованюк був серед перших, котрі потрапили на обмін у вересні 2022-го. Майже 8:30 вечора, телефонний дзвінок з невідомого номера. Привіт, це я. Я розумію, що це мій чоловік. І я кажу, як ти? Ти звідки? Ти де? Він каже, я в Україні. Мій чоловік став служити з 14-го року, в 15-му він вступив до лав полку Азов. Відтоді він безперервно там. Він був таким щирим патріотом. Перше, як почався Майдан, він в перших рядах поїхав до Києва захищати Україну. Потім поїхав на схід, так як він не міг сидіти вдома, коли в країну війшов ворог. Маріуполець В'ячеслав Горбань 24 лютого став на захист України у складі тероборони. У російський полон потрапив з Азовсталі. Через 5 місяців його обміняли. Дружина дочекалась його у Хмельницькому. Дали кожному по цьому сухпайку, але, до речі, він був просрочений на рік. Їсти хотілося дуже, тому ми їли, що було. Були ще до вечора, ми приїхали на Васильівку, де обмінялися. Це був такий незабуваємий момент, це дуже класно. Подзвонив Тетяні, кажу, я вже вдома, було багато радості, щастя. От ми дуже довго спілкувались,
вона раділа дуже-дуже. Ну, я радів теж. Я був готовий цілувати асфальт навіть там. Обіцяні під час так званої евакуації кілька місяців полону перетворилися на роки. Упродовж 2 років у середмісті Хмельницького провели 91 акцію на підтримку полонених, розповіла постійна координаторка акції Леся Стебло. Щоб суспільство не забувало про те, що військовополонені потребують нашої підтримки, тобто ми маємо бути голосом тих, хто не може себе захистити. На сьогоднішній день, звичайно, що ми би хотіли, щоб вже ми говорили про більшу кількість звільнених з полону, але загалом, що стосується загалом всіх військовополонених, ця цифра варіюється більше як 4 тисячі наших військовополонених з різних підрозділів. Але якщо говорити саме про бійців полку «Азов», то станом на сьогодні звільнених з полону в межах всієї тієї кількості – це більше 250 осіб, але численна кількість досі залишається в полоні. Тобто ми навіть не уявляли собі, що буде така тривала боротьба. Зараз загалом складна ситуація, тому що обміни вже тривалий час взагалі не відбуваються. А що стосується бійців полку «Азов», то вже більше року жодного азовця не міняють. Ми знаємо, що Російська Федерація робить оці незаконні вироки, виносить, де присуджують 25, 20, 30 років тюрми. І насправді ми розуміємо, що це величезна проблема. І хоча б в такий спосіб ми говоримо, що суспільство підтримує тих, кому це потрібна підтримка. Пробіг нагадування про військовополонених та зниклих безвісти захисників України організовують їх родини та волонтери у Хмельницькому 18 травня. У Садковецьку церкву-фортецю, пам'ятку архітектури національного значення, цього тижня зайшли законні власники, працівники Хмельницької районної державної адміністрації. Разом із представниками виконавчої служби зрізали замки на церковних воротах і дверях храму, бо, розповідають, добровільно священик УПЦ МП ключі їм не віддавав. Відбувалося 2 суди. Перший суд виграла держава в особі Хмельницької адміністрації. Настоятель подав касацію. І рішенням Верховного суду касація ця була відхилена. Місцева жителька Олена розповідає, частина селян ще в 19-му році вирішила, що церква і релігійна громада мають перейти в ПЦУ. Він казав, що я прийняв присягу, і я на українську мову я не перейду на українську церкву. Він сказав, ні, ви розкольники, ви сволочі, ви не люди. Із церкви, каже Вадим Ващук, попередники винесли все цінне майно. Залишився іконостас, люстри, підсвічник та одна ікона. Що стосується безпосередньо рухомого майна, це має робити представники громади, які знають, що тут знаходилося, і безпосередньо робити будь-яке звернення до правоохоронних органів щодо перевірки. Зараз парафіяльна рада звертається до правлячого архієрея, до архієпископа Павла з тим проханням, аби він призначив туди настоятеля. То це буде, поки невідомо, але це буде найближчим часом. Імпровізовані банки насіння планують створити у 14 сільських бібліотеках Хмельницької громади. Робляться в межах проєкту «Насіннєві бібліотеки». В одній із них читачі користуються такою послугою, тобто обмінюються насінням 4-й рік. І за цей час, кажуть, у читальні зібрали насіння 100 видів рослин. Ми брали, і чаклун брали, і огірки брала. Чорнобривці сіяла вдома, бо в мене городу багато. Я приносила і гарбузи, і огірки, і чорнобривці. Чорнобривці є різних сортів. Щось собі беру, чого в мене нема. У бібліотеці функціонує клуб за інтересами «Диво врожаї». Так що наш цей проект дуже зацікавив нас. В нашій бібліотеці створений так званий банк насіння, яке люди, жителі мікрорайону приносять, залишають. Тут є різні сорти помідорів, баклажанів. Більше новин на сайті Суспільного і наших соцмережах.